83-річна Барбара Юмбер почала займатися бігом 40 років тому. За цей час лише на офіційних змаганнях вона пробігла 8 тисяч кілометрів. Саме така відстань від Парижа до Пекіна. Марафониця вже побила світовий рекорд у своїй віковій категорії на чемпіонаті Франції з легкої атлетики. І все ж, за словами Барбари, вона ще не досягла своєї найпотаємнішої мрії. А якої саме, дивимось в сюжеті. Коли Барбара біжить через поля на околицях Парижа, вона завжди усміхається. Їй уже 83, але назвати бабусею її важко. Вона марафонець. За тиждень пробігає 50 кілометрів. Це свобода, прекрасний стан душі, радість єднання з природою, лісами і полями. Торік Барбара побила світовий рекорд у своїй віковій категорії на чемпіонаті Франції з легкої атлетики. Вона пробігла 125 кілометрів за 24 години. А у квітні цього року стала найстаршою жінкою, яка пробігла паризький марафон. Планує цього року брати участь ще у двох марафонах – у Дубліні та Валенсії. Але найпотаємніша мрія Барбари – виступити на літній Олімпіаді в Парижі 2024 року. У межах спортивного заходу відбудеться безплатний олімпійський марафон для всіх. Марафон для всіх – це як вінець досягнень, це букет квітів. Після всіх марафонів, які я вже пробігла, це буде букетом, нагородою. У марафоні для всіх візьме участь 20 тисяч 24 спортсмени. Але річ у тому, що відбирати їх будуть шляхом жеребкування. А Барбара хоче неодмінно опинитися серед щасливців. Тому вона та її чоловік Жак звернулися по допомогу до міністра спорту Франції Амелі Удеа-Кастери. Ми запитали її, чи Барбара може отримати марафонський нагрудник на Олімпійських іграх. Міністр відповіла, що спробує допомогти. Барбара народилася 9 липня 1939 року в німецькому містечку Ахерн, що коло французького кордону. Нині живе разом із чоловіком-французом біля Парижа в Обоні. Бігати почала в 43 роки. Запропонувала дочка. Біг Барбару захопив. Вона вже брала участь у 57 марафонах і здобула десятки нагород. Спортсменка підрахувала, що пробігла 8 тисяч кілометрів на офіційних змаганнях. Це відстань від Парижа до Пекіна.